Братья стаду Твоєму, я же веша істина, всего радися жалость и смирением высокая, нищетою богатая, Отче священно начальниче Николае, моли Христа Бога, спасися душам нашим. Благословенно царство Отца и Сына и Святого Духа, нині і прісно, і во віки віков. 22 травня 2024 року в храмі на честь святителя і чудотворця Миколая, архієпископа Мирликійських, села Лідихів, Тернопільської єпархії, Української православної церкви, відзначили День пам'яті перенесення мощей із Мирликійських до італійського міста Бар святителя Миколая. Під час божественної літургії молились за православних воїнів та усіх жителів села Лідихів. А по закінченню богослужіння настоятель протерей Іоанн Смакоус привітав іменинників і подякував усім за спільні молитви. Хто внідет спасеться, і внідет і зидет, і пажет обряще, так не приходит разведа украдет і убієт і погубит, аз прийдов до животи мотиліше йому, аз єсть пастир добрий душу свою полагает за овці, а наємник і женість пастир, йому же несуть овці своя, видит волка грядуща, і оставляет овці і бігает, и волк раскитит их и распудит овцы, а наемник бежит, яко наемник есть и не родит овца. Аз есть пастырь добрый, и знаю моя, и знает мя моя, яко же знает мя отец, и аз знаю отца, и душу мою полагаю за овцы, и ине овцы имам, я же несу то двора сего, и ты ими подобает привести. И глас мою слышат, и будет едино стадо, и един
пости. Слава тебе, Господи, слава тебе. Христос воскрес! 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 Святителю, Отче Николае, ищем святую